Вітаю. Згідно результатів останніх опитувань, все більше українців виїжджають за кордон, вибачте за заїжджену фразу, але виїжджають у пошуках кращого життя. Хтось повертається, а хтось ні. Комусь щастить там вивчитися і залишитися, а хтось вірить у те, що заробить достатню суму і повернеться. Чимало українців готові терпіти хамське до себе ставлення там, аби лише відчувати себе людьми тут. Але чому українці виїжджають? Питання в грошах, в амбіціях, в можливостях, яких комусь не вистачає тут? Запитаємо про це у нашого сьогоднішнього гостя за відділом міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи Олексія Позняка. Мене звати Тетяна Іванська. Ми розпочинаємо. Олексію, вітаю вас у нашій студії. Говоримо сьогодні про українців, які виїжджають за кордон, чи то на навчання, чи то на заробітки, але більшість з тих, що виїжджає, вони виїжджають, щоб не повернутися. І от зараз у Фейсбуці вибухнула така дискусія з приводу еміграції з України. І наскільки от все ж таки багато людей хоче виїхати? Опитування, які були проведені, показують, що дійсно зросли еміграційні наміри. Але треба мати на увазі, що дароване бажання далеко не завжди переростає у реалізацію цього бажання. Тобто, якщо коли питають, чи хочуть, хотіли б ви поїхати за кордон, то, як правило, це досить високі відсотки дають ствердну відповідь. Коли ж починають питати стосовно конкретних кроків, що ви для цього робили, там, чи консультувалися з друзями, скажімо, які вже виїхали, чи збираються виїхати, чи дізнавалися, які там потрібні документи для виїзду в ту чи іншу країну, то тут ті, хто дійсно робив конкретні кроки, це набагато, в багато разів менше відсотки. Ну, зокрема, я скажу, що по одному з опитувань, яке було проведено в кінці 2015 року, бажання виїхати за кордон висловили десь понад чверть опитаних, тоді як конкретні кроки здійснювали буквально 1-2 відсотки. А ця чверть опитаних, це була переважно молодь? Це представники різних вікових груп. Ну, зараз дійсно, як ми маємо сплеск трудової міграції, який відбувся після подій 2014 року. І якраз цей сплеск значною мірою забезпечений за рахунок молоді. Тобто збільшилася частка молоді серед трудових мігрантів. Вони, тобто, виїжджають більше навіть не на навчання, а справді на роботи. Тому що, якщо, наприклад, подивитися і газети, і журнали, і навіть оголошення в метро, видно, що нашу молодь справді запрошують за кордон, не лише в Європу. Ну, власне, коли ми говоримо про трудову міграцію, то це якраз ідея мова про виїзд з метою працевлаштування. Освітня міграція теж має місце, її масштаби також зросли. Особливо міграція на навчання до Польщі значно збільшилася. Але все-таки масштаби освітньої міграції, вони не співставні з масштабами зовнішньої трудової міграції. Як багато зараз українців за межами України на заробітках? У вас є така статистика? Точно сказати важко. Загалом відслідковувати ці переїзди неможливо. Їх можна оцінювати, масштаби трудової міграції, лише за результатами вибіркових опитувань. Ну, на жаль, в нас загальнонаціональні опитування з питань трудової міграції були лише двічі і останній раз у 2012 році. І те, що масштаби зросли з тих пір, якщо ми оцінювали десь на рівні 1,9-2 мільйони осіб, це за результатами опитування 2012 року, плюс ті контингенти, які не були включені в опитування. Тобто опитування показало 1,2 мільйони, але воно не охоплювало тих осіб, які виїхали за 5-7 років до проведення опитування і з тих пір не поверталися в Україну, не охоплювало ті домогосподарства, які в повному складі виїхали за кордон, їх просто неможливо було опитати в Україні. Тому, враховуючи всі контингенти, ми оцінювали на рівні 1,9-2 мільйони осіб. Зараз відбувся сплеск і точно теж виміряти, це після скільки... того, як почалась війна? Після того, навіть тут справа навіть не в війні, а справа в погіршенні економічної ситуації і ще, мабуть, ще більшою мірою
справа в падінні національної валюти. Тобто заробіток в інших країнах став більш привабливим порівняно з тим, як він був до цього падіння національної валюти. То зараз, очевидно, це мова йде про 200-300 тисяч додаткових мігрантів. А якщо ми візьмемо ці 200-300 тисяч трудових мігрантів, які от виїхали, на вашу думку, вони виїхали, щоб там заробити і повернутися, чи все ж таки, щоб спробувати там залишитися? Загалом вся трудова міграція, яка була в Україні, і в 90-ті роки, коли вона зароджувалася, і цей новий сплеск, він іде з метою заробити кошти. І, в принципі, загалом мігранти, коли виїжджають, вони вважають, що вони будуть повертатися. Але є така закономірність, чим довше триває трудова міграція, або якщо мова йде про короткострокову міграцію, то чим частіше людина виїздить працювати за кордон, тим менше шансів, що він в підсумку повернеться назад. Ну що люди, скажімо, їхали в 90-ті роки, так думають, що там пару років попрацюю, накоплю коштів. І далі собі житиму в Україні, але далі, ну от, скажімо, накопив якусь кількість коштів, або далі думає, ну ще трошки. І так воно затягує, і тому, коли триває довгий час трудова міграція, то вона з часом дуже часто переходить в постійну форму. І зараз ми вже маємо усвідомити, що частина тих трудових мігрантів, які виїхали в 90-ті роки, на початку нинішнього тисячоліття, вони вже не повернуться в Україну. Стосовно нових мігрантів, то, в принципі, мета основної частини – це все-таки тимчасовий виїзд, але ми, знову ж таки, маємо усвідомлювати, що якщо ці виїзди будуть тривати на тривалий період, то теж це знижуватиме шанси на повернення цих мігрантів. Зараз ми не знижуємо шанси на повернення, ми якраз повертаємося до студії, продовжимо про це говорити. Олексій Позняк, зав. Відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи, сьогодні в гостях говоримо про імміграцію, про виїзд наших співвітчизників за кордон. І от, власне, на вашу думку, чому, крім економічної складової, українці виїжджають? Тому що це амбіції, тому що тут вони не можуть реалізувати себе, от крім економічної складової? Ну, відсутність можливості реалізації також присутня. Це стосується, в першу чергу, частини наших вчених, зокрема, тих вчених, яким потрібні лабораторії, відповідне обладнання, яке не завжди присутнє, на жаль, в наших наукових установах, в достатній кількості і в достатньої якості. Але все-таки основні причини завжди, коли міграція носить добровільний характер, якщо ми не беремо втечу від воєнних дій, від якогось стихійного лиха, від переслідувань політичних, якщо ми говоримо про добровільну міграцію, то вона завжди має в першу чергу економічні причини. А з якими труднощами стикаються наші мігранти зараз? Якщо навіть виїхав легально, оформив візу, там, тому що якщо взяти 90-ті роки, кінець 90-х років, то я жила на Західній Україні, я пам'ятаю, це були перевізники, які нелегально перевозили десь в Італію, в Польщу, нелегально люди там лишалися, жили 3 місяці, потім отримали якісь документи. Зараз це все можна оформити легально, але тим не менше, все рівно є труднощі, з якими стикаються українці за кордоном. От які основні з них? Якраз, що стосується нових мігрантів, то дуже часто вони не мають урегульованого статусу. В принципі, так, міграція в 90-ті і в попередні періоди якраз починалася теж за відсутності урегульованого статусу. З часом наші мігранти поступово урегульовують своє перебування. Але це стосується тих вже представників, так би мовити, старої трудової міграції. Ті, хто зараз виїжджає, ну, не так просто прямо при виїзді отримати дозвіл на роботу. Скажімо, це можливо в окремих країнах, скажімо, Польща надає такі дозволи більш частіше, ніж інші країни. Але, тобто, статус перебування – це дійсно залишається проблемою, в першу чергу, для нових мігрантів.
А зараз, якщо взяти, наприклад, більш націоналістичні погляди в багатьох країнах, наприклад, в Польщі ті самі? Ну, це погляди на рівні, більше на рівні окремих груп населення, тому що це таки держава не декларує відповідних поглядів. Тут, звичайно, що питання мови, не знаючи мову від тої чи іншої країни, ну, це погіршує можливості перебування. Тобто це тоді людина залишається прив'язаною до, скажімо, своєї бригади, де, скажімо, хтось один знає мову чи кілька людей. І вільне пересування це обмежує. Є проблема умов праці. В принципі, показують опитування, що умови праці наших мігрантів гірші, ніж, це, скажімо, умови праці в Україні. Часто тривалість робочого дня і тижня є довшою, ніж це регламентується як в Україні, так і в країнах перебування. Тобто, фактично, можна стикнутися з рабством. Навіть за кордоном. В окремих випадках це може теж є, торгівля людьми як явище існує, ну, але більшість мігрантів все-таки часто самі добровільно працюють в складних умовах, в напруженому ритмі з метою заробити якомога більше за якомога коротший період. Да. Зараз знову таки робимо невеличку паузу, після чого повертаємось. Олексій Позняк, за відділом міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухів, в нас в гостях говоримо про українців, які виїжджають за кордон, і про бажання українців виїхати за кордон. Як показують дослідження, бажання в українців, більшості українців воно є. Ми чекаємо безвіз. Адже от в нас є такий термін, навіть з'явився святий безвіз. Ми його чекаємо, нам обіцяємо, не дають. Що буде, коли Україна все ж таки отримує безвізовий режим? Як багато людей цим скористається і вийдуть з України? Ну, загалом існують певні міфи. Насправді наявність візового режиму чи безвізовий режим на трудову міграцію впливає досить мало. Угу. Якщо людина хоче поїхати, вона знаходить способи це зробити. Загалом, якщо пам'ятаєте, певний час у нас був безвізовий режим з Польщею, з Чехією, іншими країнами, до того часу, як вони ввійшли в Євросоюз. І було проведено дослідження якраз в прикордонних регіонах України, прикордонних з західне прикордоння, до введення цього візового режиму і після. Дослідження показало, що значно впали кількісно туристичні поїздки, реально туристичні, не виїзд на роботу, під виглядом туристичної поїздки, але дійсно реально туристичні поїздки зменшилися кількісно. Особливо сильно зменшилися поїздки, пов'язані з культурним і спортивним обміном. Але масштаби трудової міграції не змінилися при цьому. І відповідно, я закінчу, в випадку, якщо ми все-таки отримаємо безвізовий режим, це просто покращить можливості для тих, хто і так хоче і може поїхати за кордон. І з іншого боку, це дійсно сприятиме збільшенню і таких поїздок із туристичною метою, з якоюсь ознайомлюваною метою. Маємо ще три питання від сайту «Обозреватель». Нагадаю, що нас там також можна дивитися. Куди найчастіше виїжджають українці? Такі зараз більше їдуть в країни Євросоюзу. Серед них першу позицію посідає Польща. Також суттєві контингенти працюють з Чехії, Італії, Іспанії, Португалії. Залишається ще міграція і до Росії, хоча її масштаби зменшилися. Вона зменшилася. А яка кількість українських мігрантів намагається незаконно потрапити до більш заможних країн? Тобто, якщо говорити от про те, що зараз можна, в принципі, легально влаштуватися, але все рівно є ось ця от люди, які нелегально виїжджають, от їх кількість збільшила і зменшилася? Я думаю, що тих, хто нелегально виїжджає, дуже мало. Все-таки люди виїздять, навіть якщо це туристична віза, чи віза, скажімо, з відвідуванням родичів, а насправді мета є трудова, то все одно це легальний виїзд. Інша справа, що там,
коли термін дії візи закінчується, людина залишається, може перебувати в безрегульованого статусу. Скільки саме таких, сказати знову ж таки важко, опитування 2012 року показало, що близько від четверті до третини не мають урегульованого статусу, але з тих пір частина з них все-таки урегулювала свій статус перебування. З іншого боку, в нас новий сплеск, якраз багато з цих представників нового сплеску, як я вже казав, не мають урегульованого статусу. Тобто, очевидно, все-таки будемо вважати, що, мабуть, та ж сама від чверті до третини так і залишається. А скільки українців повертаються в Україну? Ще один міф стосовно трудової міграції про те, що вона завжди пов'язана з виїздом на тривалий період. Угу. Насправді, більшість наших мігрантів – це короткострокові мігранти. Це, от, якщо можна брати, це сезонні роботи в Польщі? В тому числі і сезонні, або, скажімо, разові роботи в будівництві. Угу. Людина поїхала, пропрацювала, потім повертається в Україну до наступної нагоди. То більшість мігрантів все-таки короткострокові, і до довгострокових менше. І про повернення можемо говорити лише відносно тих мігрантів, які є довгостроковими. Ну, а чому серед них небагато? Власне, з тих, що повертаються, чому вони повертаються, на вашу думку? Повертаються, як то знову ж таки, як показують дослідження. Найчастіше тому це неуспішні мігранти, угу. Ті, яких не вдалося знайти підходящу роботу, і в принципі бажання повернутися корелює із умовами праці. Чим вони важчі, тим більше вірогідніше людина стане зворотним мігрантом. І також це досягнення певного віку, особливо це стосується чоловіків, тому що чоловіки наші займаються роботами, в основному, які пов'язані з фізичним навантаженням, і вже десь після 50 вже важко ці роботи продовжувати. Жінки ж навпаки, вони займаються більше доглядом за дітьми, літніми людьми, тому вони можуть продовжувати міграцію і навіть по досягненню пенсійного віку. Тобто вікові рамки, скажімо, досягнення певного віку і також наявність родинних зв'язків. Чим вони міцніші, тим більше шансів, що родина повернеться. Які прогнози у вас, наприклад, на цей рік, на 2017? Можна якісь взагалі прогнози робити? Вийде, більшість українців не вийде. Mm-hmm. Я знаю, що студентів багато їде, особливо в Польщі, тому що польські студенти, вони зараз отримали можливість вчитися в Англії, в Німеччині, переважно вони там вчаться. І тому польські вузи задоволені беруть українських студентів. Ну, але крім студентів, от ваші прогнози на 2017 рік? Все залежатиме від економічної ситуації в Україні. Ці речі я не можу прогнозувати. Якщо нам вдасться стабілізувати ситуацію, то рівень бажання до виїзду значно зменшиться. Ну, якщо, не дай Бог, ситуація погіршиться, то, очевидно, посилиться зовнішня трудова міграція. А ви б особисто виїхали з України? Я б особисто на тривалий термін або назавжди не виїхав би. Угу. Так, я час від часу поїхати, виїжджаю, да, на конференції, тобто це не є міграція, це виїзд з конкретною метою. Майже відрядження. Ну, так, да. Я вам дуже дякую, Олексій Позняк, за відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи був сьогодні нашим гостем. Я бажаю вам миру і любіть свою країну. До зустрічі.